Не панікувати, бути зібраним, послідовним і правильно надати першу медичну допомогу потерпілому. Цьому вчили сьогодні рівненських журналістів медики. Кажуть, нині це вкрай актуально. Незвичайна ситуація, яка є у нас сьогодні в державі, і якраз і спровокувала саме те, що дуже багато людей звертаються з проханням навчити їх надавати першу медичну допомогу. І якщо раніше в санітарно-освітня робота проводиться у всіх наших лікувальних установах, і стільки надзвичайно багато уваги цьому питанню не приділялося, то на сьогодні ми просто переглянули цей момент і звернулися усі наші лікувальні установи, амбулаторні, в здравпункти, обов'язково поновити заняття по наданню первинної меддопомоги. Як правильно зробити штучне дихання, накласти шину, зупинити кровотечу і, головне, своєчасно врятувати людське життя. Представникам ЗМІ не лише продемонстрували на практиці основні групи заходів, а й дали можливість побувати в ролі рятівників. Сильніше, давайте. Рука не має відскакувати від тут, да, щоб вона не їздила. Щоб не їздила, як положили, так вона має бути. Чи не основним прийомом першої медичної допомоги є також імобілізація, тобто створення нерухомості, ушкодження частини тіла, здебільшого за допомогою шини. Імобілізація заспокоює біль та є протишоковим засобом, особливо при переломах кісток та суглобів. Ми знерухомлюємо, рахуємо по два суглоби, ну, і до кінчика пальця. Значить, руку ми по можливості повинні розташувати в так званому середньому фізіологічному положенні. Рука опущена так, значить, буде посередині і таким чином, так? Значить, модулюємо, ми бачимо, це кінцівка, яка потерпіла, модулюємо шину по здоровій кінцівці, так? Відкладаємо ось так, тут я згинаю, тут я можу скрутити. Прошу зігнути мені здорову кінцівку, я по здоровій кінцівці подивлюсь, що мені задовільнить. Ну, мінімально є. І таким чином мінімально ми моделюємо по цій кінцівці. Далі беремо засоби фіксації. У мене є еластичний бинт, є бинт простий, є тканина, є косинка і так далі. Тут слід пам'ятати, надто сильне перемотування частини тіла може зменшити кровопотік, травмувати нерви. Якщо під рукою немає шини, в пригоді стануть інші підручні засоби. Основою ми робимо так, сюди, так, руку. Як правильно зупиняти кровотечу, цьому теж вчили рівненських журналістів. Пам'ятаємо, що є три види пошкодження судин – капілярне, артеріальне, венозне. Останнє з перерахованих зупиняємо, наклавши тугу пов'язку. Артеріальний крововилив припиняємо за допомогою джгута. Його накладаємо вище рани, не надто слабко, але й не тісно, щоб це не призвело до омертвіння тканин. Можна скористатись і підручними засобами. Ми в полі, в нас немає ніде нічого. Ні жгутів, нічого. Що ми будемо робити для цього? Вірьовочку, пояс, звичайну косинку і закрутку. Закрутку. Зав'язали, ну от це, звичайно, це. Зав'язали, так. Сюди одіваємо, ну, якусь ручку чи якусь палочку, допустимо, так, зав'язали. Ручку і закруточкою зробили. Зробили закруточку і потім так зафіксували її. Рятувати життя під час першої допомоги можуть навчитись і усі охочі рівняни. Для цього варто звернутись у свою медичну установу або до організації Червоного Хреста, чи до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.